ласка, скільки тварин зараз на фермі? Нема нічого. А коли мають завозити? Ще зараз може де на осінь тільки, якщо. А з якого нам боку дав подивитись, чи є там тварини? Ми зараз знаходимося в селі Підгірне Рожищенського району Волинської області. Оглянули зовні ферму, яку будує громадянин Нідерландів, тут не спитавши українців. Ми перевірили, тварин поки що немає на фермі. І ми сподіваємось, що їх тут ніколи не буде. До речі, подивіться, ця ферма стоїть не в кілометрі, не в 800 метрах, а в одному метрі від полів, де люди вирощують культури, які будуть їсти і споживати. Громадяни села Підгірного не знали про те, що тут ведуться. Громадські слухання тривали 3 хвилини 6 секунд. Тому, згідно статті 12 цього ж закону, громада села Підгірного має всі права не допускати діяльності цієї ферми. Розумієте, я працівник фірми. Я не вповноважений вам давати інтерв'ю, розумієте? Не вповноважений. Віталій, просто я щоб ви розуміли, ви там працюєте незаконно. Ця ферма незаконно збудована. Я законно працюю. Ця ферма незаконно збудована. Вам показати документи, що я її оформлена? Я вам показую закон нашої з вами держави, розумієте? Вона побудована і зараз продовжує будуватися, порушуючи закон України. Знаєте, аби ми запитали громаду, то ви б ще щось придумали, бо ваша задача – прийти і все зробити для того, щоб закрили цю ферму. Ви знали, що у вас в селі таке будується? Знали. Як давно? Ну, з прошлого року, як почали будувати такі. Яке ваше ставлення до цієї ферми? Недобре, все проти. Ніхто все проти. Немає і роботи. Вони ж от строї часто набирають чужих людей, а свої люди, ті хлопці, страждають. Наразі у місті Кравінській тоді є повна заборона на хутрове виробництво. До 2024 року його планують ліквідувати у всій Європі. Активісти кажуть, аби врятувати свій бізнес, іноземці подались до України, оскільки вона поруч і тут відсутній екологічний контроль. Естетний сходик, який розноситься за 3 кілометри навколо ферми, можете уявити, що там на фермі відбувається? Через такі умови праці люди не можуть там довго працювати. Те, що ми розказали про рівень зарплат, ці зарплати не можна буде отримувати довго, да? Тому що ви просто не зможете там працювати. Документів на відкриття ніхто на підписи не приносив. Ми нічого поки що не підписували. Дана земля в оренду. Ми робимо те, що нам потрібно. І якщо потрібно громадські обговорення зробити після вашої сьогоднішньої розмови, ми їх зробимо по-любому. Ми не знали 4 дні назад і 5 днів назад, що вони всього ходять зі саму з бумагами по селі, підписи. Не знала. Бачите? Чесно, то, що тут було говорити? І я дав добро на проведення анкетування. Ну, після того відбулося, анкетування відбулося. Громадські обговорення, ви кажете, не це. В засобах масової інформації опубліковано проведення. Будь ласка, всі могли це. Дайте я закінчу. Всі могли прийняти участь. Чому не прийняли участь в громаді? Це інше питання. 12 чоловік було, тут в залі присутнішого. 13 чоловік, а скільки в селі є людей? Так, згідний. Шановні друзі, наступна неділя, так само на 14 годину, збираємося все село. Переказуйте сусідам, що це все. Добре, кума вродиться. Присила, Березолутній Яблунівка. А кроватка за свиней має. Так як воно було, всі реєструються з паспортами, будь ласка, всі взяти. Говорять про те, що тут буде створено 22 робочих місця, не говорять про те, що від цих 22 робочих місць буде потерпати 822 людини, які живуть в селі Підгірному. Чому вони будуть потерпати? Від такої ферми забруднюється повітря, від такої ферми забруднюється ґрунт, він втрачає родючість, він забруднюється бактеріями, і через ґрунт ці бактерії і віруси потрапляють в підземні води. Забруднюється вода в свердловинах та колодязі. Ця вода стає непитною, небезпечною для здоров'я. Поверхневі води забруднюються фосфатами, хлоритами та азотом. Що це означає? Що починаються процеси втрофікації, які знесушують, заболочують поверхневі води. Тобто озера
перетворюються на болота, річки висихають. І це вже доведено всюди, де працюють такі хутрові ферми України. Нічого нового тут не буде. Все буде те саме, і саме через це 14 країн Європи вже заборонили ці хутрові ферми.